Своє 70-річчя відзначає сьогодні принц Чарльз. Напередодні спадкоємець престолу відвідав один із численних святкових заходів з нагоди його ювілею. У лондонському театрі «Паладіум» улаштували шоу «Розважені та вражені». На ньому зібралося чимало британських зірок. Серед інших – актор Ровен Аткінсон, співачки Кайлі Міноуг та Шеріл і навіть відомі телевізійні ляльки.